Вітаю вас, шановні телеглядачі. Востаннє вітаюся із Нове Місто, де у нас закінчується етап Кубка світу з біатлону, який протягом 4 днів тривав у чеському містечку. Ну і сьогодні на переповненому стадіоні вже була українська радість, пов'язана із 5-м місцем Дмитра Підручного. Найкраще досягнення української команди в особистих гонках, але у нас ще одні перегони чекають сьогодні. Це мас-старт у жінок, де у нас одразу потрійне представництво. Демонструє, звичайно ж, Габріелу Колокалову, головну чеську надію. Чехи поки що не піднімалися на п'єдестал пошани тут, в Нове Місто. Сьогодні, до речі, Ондрежей Моровець був максимально близьким до того, щоб піднятися. Обив сходинки, але був лише на підсумковій 4-й позиції. Нагадаю, що виграв Фуркат, а другим став Шемп, і 3-це місце посів Антон Бабіков із Росії. Нагадують нам профіль траси, і, до речі, є інформація, що у нас невеличкі проблеми зі снігом, тому перед першим вогневим рубежем долатимуть 2 кола, і лише після цього прийдуть, власне, на вогневий рубіж. Сьогодні у нас буде не 12,5 кілометрів, а 12 кілометрів долатимуть спортсменки, 6 кіл по 2 кілометри. Так вирішили організатори боротися із проблемами зі снігом. А сьогодні давайте повернемося до стартового протоколу. Хто у нас буде на відноті? Спочатку звернемося до українок. Юлія Джима матиме 14 номер. Нагадаю, що Юлія Джима зараз через загальний залік пробилася до цієї гонки. Також сюди потрапила і Олена Підружна. Якраз через першу квоту. Але тут потрібно завдячувати Сюзан Данклі бронзи, срібній призерці. Ні, бронзові призерці спринтерської гонки, там Акімова і, відповідно, Шевальє були золотою і срібними призерками у спринтерській гонці. А у Сюзан Данклі була бронзова нагорода у спринті і 4-те місце у гонці переслідувань. Ось Сюзан Данклі занедужила, і сьогодні вона пропускає цю гонку, і таким чином перша запасна наша Олена Підрушна потрапила до стартового протоколу. І Ірина Варнець пробилася через другу квоту, через найкращих спортсменок безпосередньо на етапі. У Ірини Варнець були високі і, найголовніше, гучні результати тут, в Нове Місто, де нарешті прирізалася і більш-менш вже прийнятна швидкість, але поки що далеко не ідеально. Навіть для Ірини Варнець, враховуючи її такі посередні, так мовити, функціональні кондиції, які зазвичай демонструвала наша 24-річна спортсменка. Але вже зараз вона програє ногами не так багато, як це було в Естерсунді і навіть ще у Куклюці. Нагадаю, що тут Ірина Варнець в Нове Місто була 19-ю у спринті і 16-ю у гонці переслідування. Але найбільше, що тішить, що в Ірини Варнець 6 вогневих рубежів позаду і на даний момент 0 в її активі безпосередньо на стрільбищі. Якщо брати до уваги і гонки в Куклюці, зокрема, естафетні перегони, то вже 8 вогневих рубежів чисто у Ірини Варвениць. У Олени Підрушної ситуація трошки інша. Не склалася у неї гонка переслідування. Випала вона з топ-25. В неї було завдання потрапити до очкової зони. 46-ї вона була у спринті, але не зуміла піднятися до переліку 40 найкращих. 43-ця підсумкова позиція. І при цьому, на жаль, було аж 5 штрафних кіл на 4 вогневих рубежах. Не склалося також, що і Юлії Джими на вогневих рубежах у гонці переслідування, але тим не менш прогресу вона досягла. Ось щойно оновлена інформація, як передають вболівальники з Нового Міста на Мораві. Іра захворіла також, і ліфту сьогодні не буде. Ну, буквально через 2-3 хвилини переконаємося, або ж спростуємо цю інформацію безпосередньо у стартовому створі. Побачимо, чи присутня Ірина Варнець. Щодо сьогодні фаворитів цієї гонки, Лаура Дельмар, яка володіє жовтим бібом лідера, Анаїс Шевальє, Кайса Макрайн, Дорен Абержо, Сін Браза. Я насамперед раджу звернути увагу на француженок. Тут і Селія Емані, яка була однією з найшвидших у Куклюці. Тому що Франція просто домінувала напередодні. Нагадаю, що Анаїс Шевальє виграла жіночу гонку переслідування, а Мартен Фуркат був нездоланим у чоловічому персюті. Сьогодні Мартен Фуркат знову ж таки зробив переможний зачин, але підтримають його
його співчинниця чи ні, побачимо вже буквально через 35-40 хвилин, коли закінчиться сьогоднішня гонка. Отож, на першій лінії у нас Дальмаєр, Макарайнен і Дорен Абер. Трохи далі Брезако, Укалова, Гаузер, Вірер, Іскарчука і Гільдебранд на третій лінії. Ось активно почали на перших метрах дистанції працювати. І дивлюся, дійсно немає Ірини Вармець, лише два українські комбінезони майоріли в стартовому стовпу. І можемо, на жаль, констатувати, що Ірина Вармець таки занедужила і пропускає цю гонку. На жаль, десь ми отримали додаткову квоту, але десь ми і втратили. Нагадаю, що у нас Яна Бондар також захворіла, і з температурою вона проводила спринтерські перегони, 28 місце посіла, але при цьому на гонку переслідування не вийшла, тому що самопочуття під вечір погіршилося. Ну і тренерський штаб разом із Яною вирішили не ризикувати здоров'ям і поберегти сили для наступних етапів. Ну, вже найближче, нагадаю, після нового року буде в німецькому Обергофі, далі Рупольдінг, ну і шостий етап закінчуватиме другий триместр в Ангольц Антерсельві. Кайса Макарайнен одразу захоплює лідерство. Зазвичай на першому колі ніхто не рве темп. Але сьогодні, враховуючи те, що два кола доведеться подолати до першого вогневого рубежу, я не здивуюся, якщо хтось із лідерів вирішить ризикнути і спробувати відірватися, ну, принаймні на 5-10 секунд від групи переслідувачів. Тому що тут вже є можливість на 4 кілометрах спробувати реалізувати свою потенційну швидкість. Ну і одразу взялася за справу, як бачимо, Кайса Макарайнен, яка тягне поки що на собі пелотон. Але вже кілька секунд зазору має над переслідувачками, які йдуть за спиною. Візуально цей зазор збільшується на спусках, коли швидкість достатньо високої є. І намагаються на безпечній відстані рухатися спортсменки одна від одної. А наші біатлоністки поки що у середині пелотону перебувають. Юлія Джима орієнтовно десь на 11-12 позиції, трохи далі Олена Підрушна. У Юлії Джима хороша швидкість у цьому сезоні. Юлія Джима за функціональними кондиціями цілком може змагатися навіть з найсильнішими спортсменками у світовому біатлоні. Зараз на 12 позиції Юлія Джима, і подивимося на результат Олени Підрушної. Ось вона на дальньому плані, однією з останніх, до речі, долає контрольну позначку Олена Підрушна. Вона тут знаходиться поруч із пані Горн-Біркеланд. На жаль, дійсно стартувало 29 спортсменок. Єдиної учасниці сьогоднішніх перегонів не дорахувалося. Ірину Варнець ми не побачимо сьогодні у цій гонці. До речі, там були запасні за другою квотою, але цілком можливо, що рішення приймалося безпосередньо перед гонкою. І тому не встигли спортсменки, які були у резерві, підготуватися і вийти на старт цієї гонки. Олена Підрушна поки що передостання, але ще раз нагадаю, що у нас не 30 спортсменів сьогодні бере участь у цих перегонах, а лише 29, тому на 28-му місці Олена Підрушна. Юлія Джима на 12-й позиції. Кілька разів вже виловлювали нам режисери Юлію Джиму. Там не найкраща позиція в неї була, якраз всередині ешелону і на віражних поворотах. Це дуже небезпечно, тому що там мінімальна відстань між суперниками, і ймовірність падіння є надзвичайно високою. Сьогодні, до речі, були падіння у чоловічому мас-старті. Зокрема, Йоганнес Бьо, який претендував на срібну та бронзову медаль, у підсумку втратив рівновагу на останньому колі і пройшов лише наприкінці першої десятки. Зараз Юлія Джима відкотилася на 17-те місце, але тут у нас мінімальні такі косметичні перетрубації. І особливої уваги не раджу на це звертати. Лаура Дальмаєр очолює пелотон. А, до речі, Кайса Макарайнен зараз вже на 5-й позиції. Прибувало ось перше падіння в сьогоднішній гонці. Франциска Гільдебранд, і поруч з нею також шла Лена Хекі. Ось такі спортсменки зараз опинилися на сніговому килимі. Кілька секунд тратила, але тут найголовніше уникнути ушкодження гвинтівки або ж лижного знаряддя, тобто палець або лиш. Ну там стоять, звичайно ж, тренери обабіч траси, допомагатимуть як свої, так і чужі. Є притаманна біатлону, професійна етика,
інколи надають палиці, лижі, навіть спортсменам тренери з інших команд, які конкурують між собою. Ну, ось прийшли на біатлонний стадіон. Але стоять організатори, нагадуючи, що лише після другого кола потрібно буде приходити на вогновий рубіж. 2 кілометри подолали спортсменки. Нагадаю, що у нас сьогодні дещо видозмінний формат цієї гонки, тому що 2 кола долатиме спортсменки перед першим вогновим рубежем. Ну а далі вже класично 4 вогнові рубежі і після кожного з них коло довжиною 2 кілометри. Але нагадаю, що сьогодні не 12,5, а 12 кілометрів долатимуть біатлоністки. Це додаткова перевага, до речі, для тих, хто краще працює на вогновому рубежі. Ось момент, коли зачепилося таке враження Лена Хекі за лижу спортсменка, яка йшла перед нею. Здається, це була Анаїс Шевальє, французька біатлоністка, яка, нагадаю, має у своєму активі золото, перше в своїй кар'єрі на етапах Кубка IBU. І при цьому срібна нагорода в неї була також у спринті. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Залишаються щільною групою спортсменки. Немає ніякого відриву навіть на другому колі сьогоднішньої гонки. Кайса Макарайн зробила обережну таку спробу провести атаку на першому колі, але спіймали її суперники і не дали можливості втекти далеко. Жусін Браза зараз на першій позиції. Жусін Браза і поруч з нею Марі Дренабер. Дуже хороше покоління зараз підростає у французької команди. Молоді спортсменки. Аманьє, Браза, Анаїс Бескон. Ну, Бескон трошки старша. Плюс є Анаїс Шевальє. Спортсменки, які набувають, так мовити, біатлонного соку. І цілком можливо, що вже продемонструють свої найкращі результати в олімпійський сезон. Нагадаю, що наступний сезон якраз буде таким. І Олімпійські ігри, вирішальний старт 4-річчя відбудеться у корейському П'йончангу. Ще одне падіння, цього разу Доротея Вірер опинилася серед учасниць падіння. На щастя, вдалося українкам поки що уникнути ось цієї неприємної участі. Селія Аманьє і Жустін Браза, ось такі лідери цієї гонки. У Селія Аманьє феноменальна швидкість, здається, знаки її минулої як професійної лижниці. Там Селія Аманьє не була серед лідерів, але при цьому в будь-якому випадку вона має перевагу над класичними біатлоністами, які, власне, розпочинали кар'єру і змагаються у біатлоні. І Аманьє ще в поклюці демонструвала свої феноменальні швидкісні показники, але далеко не завжди їй вдається проходити без проблем вогневі рубежі. Тим не менш, зараз Селія Аманьє серед лідерів загального заліку. У тоталі вона йде 13-ю. У спринтерських гонках взагалі на 9-й позиції Селія Аманьє, якщо брати загальний залік саме цієї дисципліни. Нагадаю, що найкращий результат у Селії Аманьє було 9-те місце у спринті у поклюці. 12-та позиція в неї була у спринті в нове місце. Але в контактних дисциплінах у Селії Аманьє у гонках з 4 вогневими рубежами завжди спостерігався регрес. 17-ю вона була в Естерсонді, 20-ю фінішувала у Персюті, при цьому маючи 4 штрафні кола у пасиві. 9-ю була у Поклюці, у Персюті стала 17-ю, маючи 5 штрафних кіл у пасиві. А в нове місто у спринті була 12-ю, у Персюті стала 17-ю, маючи у своєму пасиві 4 штрафні кола. Тобто, ну, в середньому, як мінімум, один промах на вогновому рубежі. Якщо дивитися на статистику, то у стрільбі лежачи 78% і 76% у стрільбі стоячи, що підтверджують мої слова про середньостатистичний один промах на кожному вогновому рубежі. Для порівняння, до речі, наведу цифри Юлії Джима, які поки що далекі від ідеалу, навіть далекі від попередніх показників Юлії Джима, яка, в принципі, вважалася стабільним стрілком, але у цьому сезоні лише 80% у лежці має Юлія Джима і 83% її у стрільбі стоячи. Такими показниками, на жаль, важко конкурувати. Для порівняння, у Лаури Дельмайер, лідера загального заліку, 92% у лесці і 83% у стійці. Це показники вже солідні. Наближається зараз до біатлонного стадіону. Цього разу вже не в холосту пробігатимуть повз болівальників.
Цього разу вже буде безпосередньо у нас боротьба на вогневому рубежі. Нагадаю, що згідно з стартовими номерами розташовуватимуться спортсменки. Мінімальний вітерець сьогодні дме в нове місто на Мораві. Але при цьому завжди такий яскраво направлений напрямок вітру. І, в принципі, це неважке завдання для досвідчених спортсменів. Сьогодні, зокрема, у чоловічій гонці небагато було проблем на вогневих рубежах, насамперед у стрільбі лежача. Подивимося, як буде цього разу. Нагадаю, Юлія Джима зараз перебуває на 14-й установці і Олена Підрушня на 25. Отже, ми один промах. Найшвидше відбарабанила у нас Ліза Галзер. Олена Підрушна з нулем йде. Олена Підрушна зараз буде серед лідерів. Чи правда, в неї найпізніша стартова установка. Ну, одна з найпізніших, нагадаю, 25-та. І найдальше вона від контрольної понишки. Десь наприкінці першого десятку, на початку другого буде у нас Олена Підрушна, у якої нуль після першого вогневого рубежу. Ось зараз вирулює Олена Підрушна. 12-та позиція, відставання у 20 секунд. Ліза Гаузер із Австрії очолює цю гонку. І, до речі, серед таких топ-фаворитів нікого зараз немає у топ-трійці. Гаузер, Пройс і Пускарчикова. Анаїс Шевальє, тріумфаторка цього етапу, зараз на четвертій позиції. Юлія Джима, 20-та, 34 секунди, програючи лідера. Коукалова з нулем сьогодні, зараз на п'ятій позиції. Довго стріляла Коукалова, оцілюючи кожен патрон. 33 секунди, це дуже довго. В принципі, у Джими і Підрушної також не найкращі показники у цьому плані. У Підрушної 32 секунди, у Юлії Джими 31 секунда. Це достатньо багато. Ну, антирекорд належить Кіріл Егов, у якої 41 секунда пішла на проведення першої стрільби, так само, як і в шведки Анни Магнусон. Але Магнусон при цьому три штрафні кола. І це найгірший результат. У нас 12 спортсменок подолали перший вогневий рубіж із нулем. Ну і саме ця 12-ка зараз очолює пелотон. Останньою серед цих біатлоністок є якраз наша Олена Підрушна. Ліза Гаузер. Ліза Гаузер, яка у цьому сезоні демонструє високі результати. Недаремно Ліза Гаузер зараз у загальному заліку, у тоталі, на 6-й позиції, але поки що Гаузер не вдавалося піднятися на п'єдестал пошани, хоча вже в квітковій церемонії була. Нагадаю, що у спринті Вестерсунді стала 5-ю, по суті була 6-ю, і плюс 6-те місце у покруці, тобто тричі була у квітковій церемонії Ліза Гаузер, але жодного разу ще не піднімалася на п'єдестал пошани. Дивимось трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України. Для людей, як для себе, Гаузер – лідер. А Габріела Коукалова змістилася з п'ятої позиції вже на другу. Габріела Коукалова кидається у бій. Кидається у бій. Хоча за секундами залишилася та сама перевага у Лізи Гаузер. 7,6 вона вигравала у Коукалови, яка тоді була п'ятою. Зараз 7,5 секунди виграє. Наша увага зосереджена на Олені Підрушній і на Юлії Джимі. Підрушна зараз 12-та, але вже Марія Дорен Абер наздогнала українку. Між ними було 8 секунд після вогневого рубежу. І зараз Дорен Абер, ну, як мінімум 7 секунд вже відіграла цієї переваги. І тут також підтягнулося Егов, Бреза, Озбу і Макарайнен. А Макарайнен була також одна хиба у пасиві. А наша Юлія Джима відіграла одне місце, випередивши Анаїс Бескони, і з 20-го місця пересунулося на 19-ту сходинку Юлія Джима. Лаура Дальмаєр, лідер загального заліку, провалилася на першому вогневому рубежі. Нагадаю, що в Дальмаєр було одразу дві хиби, і зараз Дальмаєр на 23-й позиції, програючи фактично хвилину. 55 секунд програє зараз Лаура Дальмаєр. Хто ще провалився? Це Вероніка Віткова, якої не складається старт сезону, але Вероніка Віткова ніколи не була так званою декабристкою, тобто не демонструвала результати у грудні високі, а набирала вже протягом сезону. Хоча у попередньому сезоні невисокі результати були загалом у Вероніки Віткової, на відміну від 2014 року, навіть ще 2015, де Вероніка Віткова вважалася однією з найсильніших і постійно перебувала у переліку найкращих.
Також у селі Еманіє проблема, але про Еманіє ми говорили неодноразово, що це не та спортсменка, яка може вдало провести усі чотири вогневі рубежі. Ну і, в принципі, Маста та гонка переслідування не надто підходять селі Еманіє. Її коник, її чеснота – це спринтерська гонка або ж етап в естафетній четвірці. Другий вогневий рубіж, до якого зараз наближається спортсменка. У нас Юлія Джима вже наздогнала Олена Підрушну. 17 і 18 позиція відповідно. В Олени Підрушної перманентні проблеми з функціональною підготовкою. Ніяк не вдається їх вирішити. Але в будь-якому випадку позитивна динаміка вже спостерігається в Олени Підрушної, якщо аналізувати її відставання від лідерів в Естерсунді і порівнювати з тим часом, який вона демонструє вже тут у Поклюці. Ну, не тут. Поклюці тиждень тому, а тут в нові міста також є невеличкий прогрес. Звисає прапорець на біатлонному стадіоні, що свідчить про ситуативний штиль на біатлонному стрільбищі. До речі, говорив якраз із біатлоністами, більш-менш передбачив на стрільбище тут в нове місто. Єдина проблема, яка була в попередні змагальні дні, це штучне освітлення, до якого також потрібно прилаштуватися. А зараз наша установка у Юлії Джими і в Олени Підрушної відповідно до приходу на вогневий рубіж. Юлія Джима на 17-й установці, Олена Підрушна на 18-й. Серед лідерів чисто стріляє Ліза Гаузер. Ванеса Хінс йде другою, третю Анаїс Шевальє. Тетяна Акіма також наближається, як бачимо, до групи лідерів. Юлія Джима і Олена Підрушна розпочали свою стрільбу. Ну ось так і тримати. Обидві українки з нулем йдуть із вогневого рубежу і зараз повинні додати у своїх результатах. Дай Боже, навіть до десятки найкращих потраплять. Тому що там було кілька спортсменок, які пішли на штрафні кола. Зараз вирулює вже біатлоністка з них. Юлія Джима у десятці, на дев'ятій позиції. Десятою йде Олена Підрушна. 28 секунд програшу у Юлії Джими. 32 секунди програє Олена Підрушна. За спиною ще, правда, Габріела Коукалова, яка зрозуміла, що з'їсть Олену Підрушну на третьому колі. Навіть вже на четвертому колі, враховуючи, що до першого вогневого рубежу долали два кола спортсменки в сьогоднішній гонці. Лаура Дельмар цього разу чисто стріляє. Селія Емоніє ще два штрафні кола отримала. Лаура Дельмар ще, правда, поки що далеко. 56 секунд програє Дельмар. І лише на 19-й позиції поруч зі своєю співвітчизницею Францискою Гільдебрант, яка йде 20-ю. У Гільдебрант поки що не найкраща швидкість на старті цього сезону. А ось фінська ракета Кайса Макарайнен з двома промахами сумарно на обох вогневих рубежах. Зараз 18 місце займає. А український метеор Юлія Джима зараз на 9-й позиції. 28 секунд. І капітан нашої команди Олена Підрушна йде 10-ю. 32 секунди. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Ліза Гаузер у нас залишається лідером. Ліза Гаузер, яка зараз йде першою, Тетяна Акімова на другій позиції, випередивши Ванесу Гінс. І четвертою зараз йде Анаїс Шевальє, яка, нагадаю, є своєрідною такою тріумфаторкою нове місто. А тут вона взяла срібло, а потім і золото у спринті і працюють відповідно. І нагадаю, що до цього Анаїс Шевальє жодного разу навіть не потрапляла на п'єдестал пошани. Те саме стосується і Тетяни Акімо, яка золото і бронзу має у своєму активі. Юлія Джима у нас на 6-й позиції, тобто зуміла одразу 3 місця відіграти, змістивши Доротею Вірер, Франциску Пройс, ну і нашу Олену Підрушну, яка, на жаль, втрачає, але це ситуація, до якої, в принципі, повинні ми були бути готовими, тому що головним козирем зараз Олени Підрушної залишається її робота на вогневому рубежі. За 33 секунди відпрацювали на останньому вогневому рубежі. Не найкраще, але, в принципі, прийнятний показник. У Юлії Джими 31 секунда. Нагадаю, що 2-0 Олени Підрушної допомагають їй зараз боротися за десятку найсильніших. Ну, у випадку 4-0
Звичайно ж, там залежить від того, як працюватиме спортсмени, але, на жаль, функціональні кондиції Олени Погрошиної не такі, що навіть 4-0 боротися за п'єдестал пошани. Маємо те, що маємо, але це, в принципі, нормальна, так би мовити, практика, пов'язана з хворобою, яка була в Олени Погрошиної під час вже кінцевого етапу підготовки до сезону. Тому нічого форс-мажорно у нас тут в нове місто не стається. І до цього, в принципі, всі були готові. Тетяна Акіма тим часом привезла полотон пересвідувачів до Лізи Гаузер і вже навіть випередила австрійську спортсменку. До речі, Ліза Гаузер була однією з найшвидших у стрільбі на другому вогновому рубежі. Ліза Гаузер за 27 секунд відбарабанила 5 пострілів. Ну і дійсно, це один з найкращих показників, а краще лише в Доротеї Вірера, яка за 26 секунд відпрацювала. Габріела Коукалова йде поруч із Марі Дорен Абер. Габріела Коукалова, на яку покладають великі надії. Ну і дивлюся на виступ зараз Єви Пускарчикової, яка була серед лідерів після першого вогнового рубежу, і Вероніки Віткової, які опустилися зараз вже до третього десятку, то інших варіантів у чеських вболівальників не залишається, окрім Габріели Коукалови. Пускарчикова була серед лідерів, але два промахи на другому вогновому рубежі призвели до її стрімкого падіння. Згідно з місцями, які посідають зараз спортсменки. Найгірший результат на даний момент у Фані Гур-Біркеланд, у якої 5 промахів сумарно і вже відставання більш ніж у 2 хвилини і передостання позиція. Останньою йде Анна Магнусен, яка з 3 промахами програє 2 хвилини і 12 секунд. Перший вогновий рубіж у стрільбі стоячи, ну і сумарно 3-й вогновий рубіж в цій гонці. Тетяна Акіма є лідером, далі Ванеса Гінс, Ліза Гауза. Наша Юлія Джима, нагадаю, зараз перебуває на 7-й позиції, втратила одне місце, Габріела Коукалова її випередила, але лише 11 секунд програє Юлія Джима. Юлі Джиме 2 промахи. Дорена Берко, Калова і Вірер зараз з нулем йдуть з вогнового рубежу. Олена Підрушна розпочала свою стрільбу. Один промах у пасиві, на жаль, і Олена Підрушна. Випаде зараз Юлія Джима, але, в принципі, може втратити її не так багато, тому що чимало спортсменок поруч із нею також пішли на стартове коло, зокрема, колишній лідер цієї гонки Тетяна Акіма і Ліза Гауза. Зараз Дальмаєр повинна наблизитися. Дальмаєр на нуль відпрацювала на третьому вогновому рубежі. А Наїс Шевальє також приєднується до групи лідерів. А Наїс Шевальє зараз на 7-й позиції. Один промах був і пасиві, але Ура Дальмаєр вже на 12-й позиції. Якщо раніше програвала фактично хвилину, то зараз лише 35 секунд програє лідер загального заліку. А лідером у нас стала Габріела Коукалова вперше у цій гонці. Чеська спортсменка вийшла на провідну позицію. Доротея Вірер йде другою. Доротея Вірер, нагадаю, у цій гонці падала, але, на щастя, небагато втратила Доротея Вірер, піднімаючись на одному з пагорбів. Ну, буквально на 3-4 секунди вибило її з ладу. Падіння на коліна, але швидко підвелася і продовжила цю гонку. Олена Підрушна зараз 14-та, Юлія Джима лише 18-та. Багато втратила Юлія Джима, мінус 11 позицій, тому що 7-ю була перед вогневим рубежем. Зараз за секундами 43 секунди програє Олена Підрушна і, відповідно, 52 секунди програє Юлія Джима. Габріела Коукалова на передостанньому колі. Габріела Коукалова, яка відбарабанила за 29 секунд. Ну, в Доротеї Віра, знову ж таки, один з найкращих показників, 26. А краще відстрілялися Гаузер і Узбів. У Гаузер 24, у Узбів взагалі 22. І, до речі, Марта Узбів несподівано у нас піднімається з 17-ї позиції одразу на 5-те місце. Завдяки хорошій швидкострільності і відмінній точності в роботі на третьому вогновому рубежі. Хто серед фаворитів цієї гонки, зараз на яких позиціях? Кайса Макаренен 8-ма, Лаура Дельмар 12-та, ну і Габріела Коукалова
на першій позиції. Марія Дерена Бери, остання спортсменка, яка була на першій стартовій лінії, зараз йде третьою Марія Дерена Бер, згідно зі своїм стартовим номером. Ча Дерена Бер довго працював на сітці, 35 секунд використала. Підручна 26, нагадаю, Джима 29. Полукалова на позиції 8,9 кілометри. А зараз везе 7 секунд Дерена Бер і 8 секунд відповідно до Ратеї Віра. Італійка, до речі, не найкращій формі перебуває, якщо брати до уваги її швидкість, якщо брати середньостатистичне відставання від лідера у попередніх особистих гонках, то Доротея Вірар відставала від свого минулорічного показника. Кайса Макаранен – сьома. Лаура Дельмайер вже піднялася на восьме місце. Лаура Дельмайер, яка перед вогновим рубежем була 19-ю, після вогнового рубежу стала 12-ю. Зараз ще 4 сходинки відіграла і вже на 8-й позиції лідер загального заліку. Лаура Дельмар, яка демонструє в цьому сезоні аргументованість своїх засігань на великий кришталевий глобус, нагадаю, чинним володарем якого є якраз Габріела Колукалова, яку тримають крупним планом. Ну і, звичайно ж, 90% вболівальників тут в Нове місто підтримують активно Габріелу Колукалу. Найголовніше, щоб дотримувався, в принципі, фейерплей і не було тих випадків, які, на жаль, траплялися в попередніх гонках, коли відверто раділи від промахів Лаури Дельмар на вогновому рубежі. Це не притаманно біатлону і це не красить цей вид спорту, який є дуже чистим з точки зору вболівальницького, так мовити, етикету поведінки безпосередньо на трибунах. Хоча, звичайно ж, трапляється час від часу неприємні моменти, але їх не така велика кількість, як, зокрема, в інших видах спорту. Лаура Дельмар одну за одною обходить спортсменок зараз. Лаура Дельмар вже вийшла, ну, на контрольній позиції вона була сьомою, але, здається, зараз вже шостою стала Лаура Дельмайер, обігнавши ще одну спортсменку, якою була Ліза Гауза. Юлія Джима тим часом відіграла кілька позицій. Юлія Джима у нас вже 15-те місце посідає, наздогнавши і обігнавши, зокрема, свою співвітчизницю Олену Підрушну. 15-та Джима, Підрушна 16-та, і вони йдуть в інтервалі буквально 0,8 секунди одна від одної у середині поточного протоколу. А перед ними Тетяна Акімова, яка була серед лідерів, але два промахи, нагадаю, було у Тетяни Акімової. Ну і трохи далі Скардіно, Браза, Шевальє і Провесь, які на початку другого десятку знаходяться. Ну що ж, вирішальний вогневий рубіж, і Габріела Колукалова лідером приходить. Щоправда, виграє лише 4,2 секунди у Марі Дерена Бер, третьою йде Вірер, а Дельмайер вже четверта. Дельмар вже на четверте місце стрибнула, показавши феноменальну швидкість на передостанньому колі. Ну що ж, кульмінація цієї гонки. Колукалова, Дерена Бер, Вірер, Дельмайер. Ну і далі там Кайса Макаранен, п'ята. Колукалова вицілювала кожен патрон і усі мішень. Ну, поки що завчасно радіти, тому що Доротея Вір також показала ідеальну стрільбу. У Лізи Гаузер і Дерена Бер по одному промаху. І зараз Ванеса Гінс кидається також навперейми суперниця. Марти Узбу виходить на дистанцію. Лаура Дельмар вицілює, але потрапляє. Юлія Джима і Олена Підрушна на вогновому рубежі. Один промах у Олени Підрушної. Нам прибрали статистику, але можу констатувати, що йде на штрафне коло Олена Підрушної. І, на жаль, два промахи у Юлії Джими. Ніяк не вдається поки що нашим дівчатам стабілізувати свою роботу на вогновому рубежі. 5 промахів сумарно – це дуже багато. Для Юлії Джими навіть з її швидкістю це неприпустимо багато. І Урош Віліпіс вже неодноразово в цьому сезоні критикував Юлію Джиму, тому що
ну, інколи невластиві для спортсменів високого класу помилки робить Юлія Джима, на жаль. Коукалова зараз 2 секунди виграє у Доротеї Вірер. Марти Узбю на третій позиції, але за нею біжать Ванеса Гінс, Лаура Дальмари, Франциска Пройс. Ну і хто з цієї трійки, я думаю, що сьогодні, як мінімум, попсує нерви і поп'є кров норвезьким болівальникам і, власне, самій Марте Узбю. Авріала Коукалова лідером йде зараз по дистанції на останньому колі. Доротея Вірер починає потрохи відставати. Ну і на попередніх контрольних позначках, на попередніх колах дистанції було видно, що Коукалова сьогодні у кращій функціональній формі, аніж Доротея Вірер. Про невеличкі проблеми у італійки щодо функціональних кондицій я говорив буквально кілька хвилин тому. Швидше за все, саме ця пара розігратиме між собою перше і друге місце. Ось цікава боротьба у нас точитиметься за бронзову нагороду. Щодо українок, зараз Олена Підрушна вийшла з штрафного кола. На 16-й позиції Олена Підрушна. У Юлії Джиме 20-та позиція, між ними 37 секунд. Ні, перепрошую, не 37, 17 секунд між Оленою Підрушною і Юлією Джимою. І якщо враховувати швидкість, то я не здивуюся, якщо Юлія Джима навіть не здожене Олену Підрушну. 10,9 кілометри. Вірер вже 6 секунд програє, тобто фактично втричі збільшила свою перевагу. А у нас Дальмайер вже з'їла Марти Узбю. Дальмайер кидається у бій проти Доротеї Вірер. Більше кілометра ще попереду. І є шанс у Лаури Дальмайер, враховуючи її надзвичайно високу швидкість сьогоднішній гонці, яку вона продемонструвала ще на передостанньому колі, піднятися не лише на бронзу, але й на срібну сходинку п'єдесталу пошани. Ванеса Гінс у свою чергу випередила також Марти Узбю і йде зараз четвертою. Узбю п'ята і Франциска Пройс на шостій позиції визначає кучність німецьких спортсменок, три з яких зараз у квітковій церемонії перебувають. Там ще, правда, Пройс на п'ятий наступає Марія Дорена Бере, і цікава заруба у них очікується за місце у квіткової церемонії вже на останньому колі. Кайса Макарайн, до речі, також там неподалік, але Макарайн програє порядка 15 секунд Франциссі Пройс. Макарайн зараз на 9-й позиції. Кайса Макарайн, яка, нагадаю, є головною суперницею Лаури Дальмар, але сьогодні вона програватиме у цій боротьбі. Лаура Дальмар тим часом виходить на друге місце, випереджаючи вже Доротею Вірер. І зверніть увагу, Дальмар на очах просто таки з'їдає ту перевагу, якою володіє Габріела Коукалова. 7 секунд залишається, і Дальмар не зменшує свої ходи, не зменшує свої швидкості. Ванеса Гінс також вже бачить Доротею Вірер. І Гінс також може поборотися, але попереду не так багато залишається метрів цієї дистанції. Габріела Коукалова озирається для того, щоб побачити, де знаходиться Лаура Дальмайер. Її, без сумніву, і тренери, і спортсмени, які вже закінчили свою гонку, має на увазі чоловіків, підказують. Габріела Коукалова першою приходить зараз на біатлонний стадіон. Ну і все ж таки Габріела Коукалова повинна зберегти лідерство, тому що буквально 100 метрів залишається до фінішу. І навіть попри титанічні зусилля Лаури Дальмайер, вона не наздоганяє Габріелу Коукалову, яка вперше у цьому сезоні, ні, не вперше, перепрошую, в неї була перемога в пресюті в Естерсунді. Вдруге у цьому сезоні піднімається на найвищу сходинку п'єдесталу пошани. Третьою таки стає Доротея Вірер, яка не дала можливості себе наздогнати Ванесі Гінс, що фінішує четвертою. Ну і також квіткова церемонія у нас Марти Узбю, у якої навіть були медальні шанси у цій гонці, але не вдалося втримати той темп, який показала Лаура Дальмайер. І шоста позиція у Франциски Пройс. Хороший день для жіночого німецького біатлону, тому що три спортсменки у квітковій церемонії. А на жаль, сьогодні не зовсім склалося у наших співвітчизниць, у Олени Підрушної насамперед зі швидкістю, а в Юлії Джими із стрільбою. Дорен Абер 7-ма, 8-ма Макарайн, 9-та Гаузер, 10-та Акімова. Далі у нас Бреза, Екков і Бреза. Екков 11-та, Бреза 12-та. Ну, зараз у цій групі побачимо і українку. У нас, нагадаю, Олена Підрушна була 15-ю за 500 метрів до фінішу. Юлія Джима була 19-ю. Підрушна фінішує на своїй позиції на 15-му місці.
Ну, як бачимо, підручна не втратила, в принципі, на останньому колі і вже починає демонструвати ознаки повернення, тому що Олена Підручна, якщо враховувати її позицію на позначці 10,9 кілометри, то навіть зуміла два місця виграти. Була вона 17-ю, а стала 15-ю, вигравши фініш у Вероніки Віткової і Єви Пускарчикової. Юлія Джима 19-та. Це не зовсім ті місця, на які ми розраховували, але все ж є проблеми, з якими поки що не вдається впоратися Підручній і Джимі. І над роботою, над якими буде, нагадаю, два тижні до наступного етапу в Оберху. Таки принесла радість Габріела Коукалова. Недаремно тут більше 30 тисяч вболівальників зібралося сьогодні в нове місто на Мораві, для того, щоб віддати, так мовити, естафетну паличку проведення етапів Кубка світу Обергофу. Ну і наостанок красивий такий переможний вінець від Габріела Коукалової. Бескон 20-та, 21-ша Гільдебранд, Галіна Вішнєвська. Потужна казахська спортсменка фінішувала сьогодні лише на 22-й позиції. Марі Лауканен, у якої звичні проблеми з вогневою підготовкою. 5 кіл сьогодні у Марі Лауканен і підсумкова 23-я позиція. Ми зараз дочекаємося інших спортсменок. Магнусон 24-та, Сан-Філіппо 25-та. Ну і далі у нас, нагадаю, Моніка Хоніш, Лена Хекі і Салія Емані. Плюс ще Фанні Гурн Біркеланд. Дивлюся на показники сьогодні у роботі на вогневих рубежах. Найгірший показник у Фанні Гурн Біркеланд, яка з'явиться буквально через хвилину у нас у фінішному стулку. У Фанні Гурн Біркеланд одразу 10 штрафних кіл. У Салії Еманьє не набагато менше, в неї 9. 2-2-2-3. Такі показники Салії Еманьє. Потрібно додавати в цьому аспекті, тому що без правної роботи на вогневому рубежі важко буде конкурувати з такими спортсменками, які класно виглядають і на стрільбищі, і на трасі, як, приміром, Габріела Коукалова, Доротея Вірар, Лаура Дельмар. Поки що не бачу аналітики цієї гонки, але я переконаний, що Лаура Дельмар завдяки швидкості на передостанньому і останньому колі стала найшвидшою. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України. Для людей, як для себе, як і обіцяв я. Давайте подивимося зараз на аналітику сьогоднішньої гонки. Ну і пригадаємо, зокрема, учасниць п'єдесталу пошани Доротея Вірар, яка посіла третє місце. Бронзову сходинку сьогодні отримала Доротея Вірар. Лаура Дельмайер стала срібною призеркою. На перше місце завоювала місцева спортсменка Габріела Коукалова. Це вже друга перемога для Габріела Коукалової у цьому сезоні. І третій п'єдестал пошани. Дельмайер була найшвидшою на перших двох колах, які передували, нагадаю, першому вогневому рубежі. І Юлія Джима показала 14-й результат. А далі, ну, номінально на другому колі, будемо говорити так, для того, щоб не плутатися, тобто між першим і другим вогневим рубежем, Тіріл Егов показав найкращий час, Кайса Макрайн стала другою, Жустін Браза третя, а наша Юлія Джима, до речі, була п'ятою. Олена Підручна на кожному скіл, на жаль, не була серед лідерів, а була серед аутсайдерів. На третьому колі Габріела Коукало стала лідером за швидкісним показником. Дельмайер була другою разом із Макарайнен, відставши на 4,7 секунди від чеської спортсменки. Юлія Джима показала сьомий результат, 7 секунд програвши Габріелі Коукаловій. Олена Підручна була 18-ю, 19 секунд програла Габріелі Коукаловій. Перед останнє коло Дельмайер була абсолютно найшвидшою, вигравши у найближчій супротивниці у фінської ракети Кайса Макарайнен 10 з лишком секунд. Юлія Джима також, до речі, показала хороший час. 6 місце, 15 секунд відставання від Лаури Дельмайер. І на останньому колі, де, на жаль, Юлія Джима, нагадаю, перед цим пішла на два штрафні кола і втратила, напевно, і мотивацію, стала лише 14-ю за показником. А ось наша Олена Підручна, я про це вже так мимохідь говорив, показала своє класичне фірмове останнє коло. Олена Підручна була третьою за часом, програвши Лаурі Дельмайер 13 секунд. Тобто Олена Підручна знайшла собі в резерв
додати на останньому колі і показати такі звичні обриси того капітана українського, який був у попередньому сезоні, який неодноразово піднімався на п'єдестал пошани, зокрема, і вигравав особисті гонки. І це ознаки того, що виходить такий з піке, функціональної піке Олена Підрушна, і вже найближчим часом ми побачимо її, я переконаний, на п'єдесталі пошани і в кількій церемонії. Лаура Дель Мар загалом показала сьогодні найкращу швидкість, вона на 18 секунд була швидшою, ніж Кайса Макарайнен. Кирилл Егов стала третьою, Юлія Джима сьоме місце посіла, 40 секунд програвши Лаурі Дель Мар, 19 місце в Олени Підрушної, яка програла ногами хвилину і 19 секунд. Ну ось такі підсумки цієї гонки. Нагадаю, що у нас наступний етап буде в Обергофі. Розпочнеться він 5 січня. І 5 січня у нас відбудеться чоловічий спринт. Далі 6 числа жіночий спринт. Ну і 7 числа в суботу дві гонки переслідування. І 8 числа два мас-старти. Тобто абсолютно той самий формат, який був тут в Нове місто. На цьому буду закінчувати нашу трансляцію. Нагадаю, що дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Загальний залік перед вашими очима. Лаура Дель Мар фактично 100 очок виграє у Кайса Макарайнен. Дякую вам за увагу. Для вас працював Андрій Столярчук. На все добре. До побачення.